Ольга Полюк усе життя в спорті. І ще в дитинстві вона обрала для себе спортивну гімнастику. Сьогодні виступає у фристайлі. Спортом займаюся я дуже давно, ще з 5 років. 9 років я займалася спортивною гімнастикою, дійшла до рівня майстра спорту. Потім мені запропонували такий вид спорту фристайл. Спочатку я взагалі навіть не знала, що це таке, але думаю, ну спробую, а там як вийде. У своєму виборі Оля не помилилася. Фристайл їй до снаги. Безперечно, іноді з'являється відчуття страху. Та впевненість у власних силах перемагає. У нас такий екстремальний вид спорту. Ми пригаємо з трампліна, там досить це високо. Це дуже травматичний вид спорту, але в мене дуже хороші тренера, вони мене поступово підготовлюють етап за етапом. І, ну, можна сказати так, більш-менш нормально я з цим справляюся. Спортсменка є неодноразовою переможницею Кубків Європи. На Кубках світу дівчина завжди в п'ятірці найкращих. Оля постійно вдосконалює власні вміння. Допомагає їй у цьому команда професіоналів. Мої тренера – це Галина Петрівна і Юрій Вікторович Досовий. Подружжя. З ними я тренуюсь вже дуже-дуже багато років спочатку. Спочатку моєї фристайлістської кар'єри. І зараз в нашій збірні з нами працює бивший спортсмен Енвер Аблаєв і Максим Нескромний. Ну і от збірні ми з ними тренуємося. Тобто, ну, багато людей зі мною працюють. На цьогорічному Кубку світу Ольга Полюк стала 4-ю. Головними суперниками тоді, каже дівчина, були спортсмени із Китайської Народної Республіки. Найсильніші суперники – це Китай. Китай і Америка. Китай – це завжди в призах, завжди у них дуже-дуже сильна команда, що в дівчат, що в хлопців. У них завжди є хтось на п'єдесталі. Попереду на Ольгу Полюк чекають ще 3 Кубки світу та чемпіонат України. Дівчина налаштована лише на перемогу.